Чи на це дасть, то відома? Ні. Ну то їй не пасує година, то їй не пасує, якщо убрано, а борон Боже, якби му побіла, як двері від авто отверять за груби. Але що має повісти хлопчисько, як вона ще спізні? І о тим заспівать вам Налемко Вині з піснем «Там за селом». Ірина Корбіч-Паріо. Ну так, дороженьки, хто мене любить, хто мене взяти мусить, щоб то було швидко таке просто. Але пам'ятайте, що любування – то є велика пасія. Налемко Вині з піснем «Лісом-лісом».